Selam aleykum dostlar. Benim adım Timur Kurtumyar. 21 fevralda o'tkazilgan onlayn imlada men bizim en sevimli, en muhim, en kuneshli Kırım'dan mutlaka iştirak edeceğim. Sizni de davet etem iştirak etmege. Buyurunuz. Селям алейкум! Всім вітання з Туреччини. Мене звати Муратова Гульнара. Я є співкоординаторкою Національного корпусу кримськотатарської мови. 21 лютого наша команда писатиме щорічний онлайн-диктант, що організовує громадська ініціатива НІФЕС до Міжнародного дня рідної мови. Запрошуємо всіх долучатись. Селям алейкум! Мене звати Шарфі. На жаль, сьогодні я знаходжусь дуже далеко від свого рідного Криму. Але 21 лютого я планую взяти участь у написанні щорічного онлайн-диктанту кримськотатарською мовою. І вас запрошую, і тебе.